Нашими цікавими і інформативними випусками. Сьогодні будемо з вами говорити про найромантичніше свято, яке святкують цілий світ. З вами програма «Веселий мікрофон» та ми її телеведучі Ангеліна та Антоніна. Переглянемо, що було у минулому випуску і починаємо. Різдво – це найбільше свято в історії людства. Свято на честь того, що сам Бог творить з неба і землі, став людиною, щоб спасти людей у всьому світу. У цей день прийнято вибачати образи минулого та дякувати тим, хто підтримував людину увесь рік. Проте Різдво ще й овіяне загадками та цікавими традиціями, які відрізняються залежно від регіону країни. Одне з найважливіших християнських свят та державне свято у більш ніж 100 країнах світу. Щороку традиційно по всьому світу 14 лютого ми з вами святкуємо одне миле та улюблене свято для усіх. Здогадалися? Так, я кажу про День Святого Валентина. Чи його називають День усіх закоханих? Яка історія цього свята? І чому саме Валентина? Дивіться далі. Що це за свято День Святого Валентина? Це День закоханих. Вони святкують День Валентинки. Хто його святкує? Дорослі, мама, тато. День всіх закоханих або Валентинів день – одне з улюблених і довгоочікуваних свят символічним талісманом. Усіх закоханих вважають Святого Валентина. Хто цей Валентин? Однією версією давньоримський імператор Клавдій II заборонив молодим людям одружуватись, вважаючи, що так військові будуть більше віддано служити своїй країні. Але священик Валентин всупереч суворим заборонам продовжував вінчати закохані пари. Це тривало недовго. Імператор дізнався про порушення закону і засудив священника до страти. Перебуваючи у в'язниці, юний священник закохався в чарівну дочку наглядача. Дівчині також подобався молодий чоловік, але повідомити про свої почуття вона не наважувалася. Про те, що хлопець був закоханий у неї, дізналась тільки після його смерті. Ніч на 14 лютого закоханий Валентин написав молодій дівчині красиве зізнання в любові, а вранці смертний вирок було виконано. На згадку про улюбленого у неї залишилось тільки лист. Вважається, що саме з цього часу бере початок традиції писати в День Святого Валентина любовні записки «Валентинки». Коли святкують День закоханих? 14 лютого. Основним атрибутом цього свята є листівка, яку роблять у формі сердечка і підписують найприємнішими словами. Також їх прикрашають різноманітними квітами, ангелами та поцілунками. Листівки у вигляді серця радять робити своїми руками, щоб людині, якій ви даруєте, було дуже приємно. Таким чином, ти найбільше проявляєш свою любов і показуєш свої старання. Символом Дня закоханих є червоні троянди. За легендою, богиня кохання Афродіта, поспішаючи до свого коханого, стала на кущ білих троянд, поранила ногу і її божество кров пофарбувала їх в червоний колір. З того часу червоні троянди є символом кохання та пристрасті. За приблизними підрахунками, щороку на 14 лютого у світі продається приблизно 50 мільйонів троянд.
потрібно дарувати на День Святого Валентина? Цукерки і валентинки. Кому ти даруєш свої валентинки? Баткам і друзям. У різних куточках світу святкують День закоханих зовсім по-іншому. У Фінляндії 14 лютого відзначають Днем друга. Тому у цей день жителі країни вітають зі святом не тільки своїх коханих, але й кращих друзів. А ось у Кореї неодружені, які не отримали подарунка на День Святого Валентина, йдуть до ресторану для самотніх та їдять там чорну локшину, аби відсвяткувати свою самотність. Жителі Англії вітають не тільки коханих людей, а й улюблених домашніх тварин, собак, котів та інших. В Америці вітають усіх своїх близьких та рідних – маму, тату, бабусю чи дідуся. Друзі, а ми будемо завершувати. Думаю, ви тепер усі будете знати історію цього чарівного і романтичного свята. З вами була програма «Веселий мікрофон» та мої телеведучі Антоніна та Ангеліна. Усім па-па! Thank you.